Одним з перших звітував керівник муніципальної поліції. Директор комунального підприємства розповів про виконану роботу за останні 9 місяців. Окрім реагування на скарги мешканців міста, працівники проводили профілактику порушень правил благоустрою. За даний період працівниками, інспекторами муніципальної поліції було складено 572 приписи, з яких на усунення даних порушень, з яких було в даний період, відведений період, усунено 523 правопорушення. На останні 49 правопорушень були складені протоколи, які були направлені на розгляд адміністративної комісії. За словами керівника підприємства, виявлено незаконно встановлені літні тераси. Їх власники уклали договори сервітутного землекористування на загальну суму 235 тисяч гривень. 815 протоколів розглянуто адміністративною комісією Мукачівського міськвиконкому. До адміністративної відповідальності притягнуто 790 правопорушників та накладено штрафних санкцій на загальну суму в розмірі понад 310 тисяч гривень, з яких на даний час до міського бюджету перераховано 171 тисячу. Втім, у присутніх були і нарікання на роботу муніципальників. Хочу задати дуже питання, штрафує мало, щоб які займаються провідною. До мене звернулося особисто бабушки. Я чому хочу сказати, що мене лічно турбує більше соціальний аспект цієї проблематики. Справа в тому, що бабушка, яка жиє на мінімальну заробітну плату, яка вийшла там на Вологодівський базар чи зелені, вона здійснює реалізацію цих яблучок і фасолів тільки для того, щоб зробити 20 гривень. Це з точки зору юридичної неправильно, і з точки зору соціальної і моральної це також неправильно. Значить, я надав юридичну допомогу, ми звернулися з позовом до Мукачівського міського суду, я хочу вам доповісти, що справу ми виграли і скасували постанову. Втім, це рішення вже оскаржено в апеляційному суді. Давайте розпрацюємо десь блошиний ринок, який буде працювати. Безкоштовно. Затверджену територію якусь знайти, дозволити, нехай це буде. Але не в центрі міста. Звітував і керівник комунального підприємства «Соціальна аптека». За його словами, підприємство займається пільговим відпуском медикаментів. Певні категорії громадян також можуть отримати ліки безкоштовно, зокрема, ветерани війни, онкологічні хворі, хворі на цукровий діабет та інші категорії. За звітний період введена в дію соціальна програма з надання населенню медичних послуг, а саме пільговий відпуск медикаментів, розрізна торгівля медичними засобами, участь у програмі «Картка Мукачівця» та інші. Чи не найбільше обговорень викликав звіт директора Мукачівського водоканалу. Наталя Келеман розповіла про те, що було зроблено задля покращення якості надання послуг містянам. Втім, проблем у підприємства вистачає. Зокрема, мова йшла про встановлення лічильників або їх заміну. Також наголосили на комерційних втратах води. Іншими словами, в місті багато абонентів, які користуються водою, при цьому за неї не платять. Яка робота проводиться водоканалу? Чи проводяться певні рейди? Зроблену роботу звітував керівник ММКП «Центр контролю за тваринами» Ярміла Кость. Зокрема, підприємство було створено для стерилізації, отримання та реєстрації тварин. Не настільки роблять проблему тварини безпритульні, як власницькі. Тобто є у нас статистичні дані, що станом від 11.11.2016 року кількість покусів в місті Мукачеві відомими тваринами, собаками було 45 видів, а невідомими тільки 6. Це означає, що не настільки роблять проблему безпритульні собаки, як власники. Звітували також керівники комунальних підприємств Мукачівське кар'єрне управління, РБУ, Чисте місто, Міжнародний аеропорт Мукачево, Мукачівська міська друкарня, Мукачево-проект, комунальне підприємство «Парк» та туристичний інформаційний центр.